Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей у Тернополі немає. 92 школярів загальноосвітніх закладів Тернополя відзначили іменними стипендіями Тернопільської міськради в галузі освіти. Волонтери проєкту «Тостер», який здійснює громадська організація «Доступно.UA», завершили перевірку Тернополя на доступність. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей у Тернополі немає. Про це сьогодні повідомила начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За останній тиждень в місті вакцинували майже 900 дітей. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього, повідомив заступник директора міської дитячої лікарні Володимир Кучма. За його словами, з 1 вересня дітей без щеплень не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя. Таке рішення в облдержадміністрації прийняли 15 травня. Більше про це в сюжеті Світлани Лазорик. Це загальноосвітня школа номер 24. Нині тут навчається 1730 дітей. З них 142 йдуть цьогоріч до першого класу. Першокласники всі вакциновані, каже директор цього навчального закладу Ігор Каразія. А от серед старших дітей є 400 учнів, які частково вакциновані. Ми зібрали класні керівники зібрали батьківські колективи, і вони пояснили, що, по суті, ніяких протипоказань немає. Вакцинація абсолютно безкоштовна. Тому, якщо десь на кінець травня у нас було частково вакцинованих 400 дітей, я думаю, що за літо ситуація змінилася, тому що батьки також розуміють. І думаю, що, можливо, якщо і будуть випадки, то це будуть одиночні випадки, і тоді ми вже, відповідно, будемо вирішувати, як працювати з тими дітьми. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не було, каже директор школи Ігор Каразія. Якщо хтось з батьків звернеться, то навчальний заклад піде на зустріч. Ми готові і забезпечимо, тому що у нас відпрацьовано вже, як працювати індивідуально. У нас ще можливий такий варіант, як дистанційна освіта, тому це не є проблема зараз. Тим більше закон це дозволяє. Наказом по школі створюється певна група вчителів, розподіляються години, і тоді вчителі відвідують ту дитину вдома і навчають. Тернополянка Юлія Петрик – мама двох дітей проти вакцинації та проти індивідуального навчання. Вірю, що наша країна є бідною країною. В бідну країну зазвичай віддають вакцини і все інші препарати найнижчої якості. Тому що на людях, найбідніших, можливо, або поекспериментувати, або переконатися, що воно погане або хороше. І тому я вважаю, що наші діти є піддослідними кроликами. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході. Тому що вдома навчатися – це не дуже варіант. Дошкільний заклад номер 10 відвідує 275 дітей. Завідувачка Жанна Шкварок каже, щороку педагоги повідомляють батьків, вихованців дитсадка про обов'язкову вакцинацію. Ви бачите, якою небезпечною є ситуація на сьогоднішній день в Тернополі по кору, наскільки це важливо. Тому ми будемо перевіряти ретельно, без щеплень до дошкільного закладу приймати не будемо. Чи мають право невакциновані діти відвідувати навчальні заклади, коментує юрист Роман Марченко. Чинне законодавство України передбачає, що діти мають бути вакциновані, аби бути прийняними до дошкільного закладу. Це загальне правило. Звичайно, як з будь-якого правила, є виключення. Наприклад, дитина не може бути вакцинована через якісь свої особисті медичні проблеми. Тоді в такому випадку збирається консиліум, і вони вирішують, що якщо ситуація в країні епідеміологічна нормальна, ця дитина може бути зарахована без щеплень до дитячого садку. Але за загальним правилом, кожна дитина, яка йде в дитячий садок, має бути зі щепленням. Звичайно, законодавство України передбачає, що батьки, які остаточно приймають рішення, чи робити щеплення, чи ні, вони можуть відмовитися від цього щеплення. Але так само, як батьки мають право на це,
Держава має право не допускати таких дітей до навчання в дитячому садочку. У Тернопільській міській дитячій поліклініці на вулиці Гоголя вакцинують дітей щодня з 8 до 20 години. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Усі вакцини безкоштовні. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. З початку року в області на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року із 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше, ніж у червні, повідомила Майя Голяк. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. 92 школярів загальноосвітніх закладів Тернополя відзначили іменними стипендіями Тернопільської міськради в галузі освіти. Це відбулося під час сьогоднішньої 37-ї сесії. Марта Левицька стала стипендіатом премії імені Ігоря Герети у номінації «Історія та краєзнавство». Дівчина навчається у Тернопільській школі номер 3. Вона – член міського учнівського парламенту «Наснага», зайняла третє місце у обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Розказує, як стала стипендіаткою. Подати якби заявку на стипендію мера мене майже заставила моя класна керівничка, адже минулого року я вже брала якби участь, але, на жаль, не прийшла. І цього року для мене стало величезною несподіванкою те, що в мене вийшло здобути цю стипендію. Я планую поступити на міжнародні відносини або політологію і стати, можливо, депутатом. Серед стипендіатів – п'ятеро учнів Тернопільського технічного ліцею. Назар Колісник – один з них. Він став стипендіатом премії імені Володимира Левицького з математики. Хлопець каже, це його улюблений предмет. Я ходив на олімпіади ще з 5 класу, а коли перевівся в ліцеї, то в перший же рік навчання пішов на олімпіаду, зайняв третє місце в місті і друге місце на області. І мене після того подали на мерську стипендію. Це свого роду престижно, то, що ти за свої знання, за свої навчання і за свою працю отримуєш винагороду. Тобто ти старався, ти не просто так вчився, ти вже навчаючись маєш за це свої власні гроші. Іменними стипендіями обдарованих дітей відзначають з 2016 року, повідомила начальник Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, з початку нового навчального року стипендіати будуть отримувати 300 гривень щомісяця. Вона розповіла, як працювала конкурсна комісія. Кожен заклад представляв своїх учнів, теж рішення було прийнято радою школи. Це нагороди різного рівня, починаючи з міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня. Це участь і перемоги в різних в роботі Малої академії наук, в олімпіадах, в різних конкурсах. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іменними стипендіями Тернопільської міськради школярів відзначили в номінаціях «Мовознавство», «Літературознавство», «Історія», «Географія», «Фізика», «Біологія», «Математика», «Мистецтво» та «Фізична культура». Серед номінованих також шестеро випускників, які отримали 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Їм вручили сертифікати на 2000 гривень, повідомила Ольга Похиляк. 50% працівників закладів інклюзивної освіти на сьогодні не вистачає на Тернопільщині. Всього в цих закладах їх мало би працювати близько 350.
Зараз в області вирішують цю проблему. 150 освітян проходять перенавчання. У повному складі фахівці закладів інклюзивної освіти зможуть працювати з травня 2020 року. Про це сьогодні під час колегії управління освіти повідомила керівник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Директор інклюзивно-ресурсного центру Шумської міської ради Олена Гром'як розповіла, що в закладі, який вона очолює, виховують 46 дітей з інвалідністю. І там бракує половини фахівців з інклюзивної освіти. Усіх фахівців ми маємо у даних інклюзивно-ресурсних центрах. Адже є спеціалісти, які не працювали у наших закладах загальносередньої освіти чи у психолого-педагогічних консультаціях. В першу чергу це дефектологи, сурдопедагоги. І це ми маємо наслідком неякісної роботи психолого-педагогічних консультацій, які працювали раніше. Але разом з тим я хочу сказати, що на сьогоднішній час проходить перекваліфікацію 150 педагогічних працівників Тернопільської області, які надалі будуть працювати саме в інклюзивно-ресурсних центрах на тих посадах, які нам необхідні надалі будуть в роботі. Щодо кадрового забезпечення, то у нас в штатному розписі є 8 педагогічних посад. Вона заповнена наполовину. У нас брак двох логопедів і також брат дефектолога. Ті інклюзивні центри, які, може, знаходяться більше до обласного центру, в них є більша кількість фахівців. На жаль, у нас так, але ми стараємося, заповнюємо і також хочемо подавати такі пропозиції щодо перепідготовки інших фахівців чи також залучення фахівців зі шкіл-інтернатів. На Тернопільщині діє 17 інклюзивно-ресурсних центрів та один обласний інклюзивно-ресурсний центр при інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ольга Хома. Штрафи для власників машин на європейській реєстрації знову відкладуть. В перший день засідання парламенту 29 серпня внесуть законопроект, яким ще на 3 місяці продовжать пільгове розмитнення автомобілів на європейській реєстрації. Про це сьогодні повідомив заступник голови Офісу президента Руслан Рябошапка. Президент входить з ініціативою більше місяця тому, ще коли парламент працював, з ініціативою відтермінувати застосування цих штрафних санкцій. Наразі цей закон є сьогодні пріоритетом для президента, перший же день роботи парламенту він буде прийнятий, таким чином штрафні санкції будуть відтермінувати. Але це буде, можливо, 25 чи 30 серпня, коли парламент запрацює. Тобто це буде зроблено. Протягом цього строку, на який буде відтерміновано, наприклад, застосування санкцій, це буде 3 місяці. Штрафи для власників машин на Нагадаю, з 22 серпня мали почати штрафувати власників машин на європейській реєстрації. Стягнення для власників таких машин сягатимуть 170 тисяч гривень або конфіскації автівки. Як повідомив сьогодні Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформацією між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв авто на єврономерах. Відтак, відзавтра їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Відтермінувати запровадження покарання вимагали представники авто Євросили – це громадська організація, члени якої виступають, зокрема, за здешевлення оформлення таких автівок. Сьогодні вони зустрічалися з головою Державної митної служби Максимом Нефьодовим та представниками Офісу президента. Закон про розмитнення авто з іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за даними митників на території України, перебували понад 600 тисяч таких авто. До травня, за даними Державної фіскальної служби, було розмитнено близько 400 тисяч таких машин, тобто 2/3. У травні Верховна Рада на 90 днів відклала запровадження штрафів для власників автомобілів на іноземній реєстрації. 64-річну Ольгу Залізняк, яку 19 серпня збили на пішохідному переході на вулиці Руській в Тернополі, сьогодні перевели з реанімації в відділення екстреної медичної допомоги, повідомила заступник директора з медичної частини лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Також сьогодні лікар-нейрохірург Ігор Яворівський обласної університетської лікарні, куди після аварії доставили жінку, розповів, як оглядали Ольгу Залізняк після аварії. Більше розповість Наталія Бельзецька.
Це лікарня швидкої допомоги. Сюди вчора у відділення реанімації доставили Ольгу Залізняк. Сьогодні її перевели у відділення екстреної медичної допомоги. Загальний стан пацієнтки середньої степені важкості стабільний. Переведена з відділення анестезіології інтенсивної терапії відділення екстреної медичної допомоги. Отримує консервативне лікування, дотримується строго ліжкового режиму, накладено комірчик на шийний відділ хребта застабілізовано і отримує симптоматичне лікування. Племінник жінки Олександр Цірук розповів, 19 серпня одразу після аварії Ольгу Залізняк оглядали в обласній університетській лікарні. Там їй наклали декілька швів і відпустили додому. Після ДТП відправили людину у лікарню, там зробили комплексне обстеження. З'ясувалося, що загрози здоров'ю немає, травми несерйозні, одні забої. Людині стало гірше, забрали додому, вночі людина мало не померла. Визвали швидку, ну а тут лікарі просто самі в шоці від того, що як могли людини не побачити значну кількість переломів. Також вчора Олександр Цірук разом з братом намагалися дізнатися в лікарів обласної лікарні, чому під час обстеження в Ольги Залізняк не виявили переломів. Але робоча зміна лікаря, який оглядав жінку, завершилася. Згідно заключення, яке видали Залізняку Ользі, на момент огляду, значить, ознак, які потребують її госпіталізації, не виявлено. Значить, ну, виявлені забої, сінці, садини, розсічення, достатньо лікування на дому. Сьогодні лікар-нейрохірург обласної університетської лікарні Ігор Яворівський пояснив ситуацію з оглядом травмованої так. Відносно протоколів, відносно алгоритмів, проведена комп'ютерна томографія головного голови, відповідно скар пацієнтки. Ми виявили рану забійну на тіменній ділянці, провели комп'ютерну томографію, де не було виявлено якихось пошкоджень, травматичних пошкоджень головного мозку. Зрізи комп'ютерної томографії захопили шийний відділ, але по четвертий шийний хребець. І тому сказати, бо я почув, що знайдено, виявлено в пацієнтки було перелом дужки сьомого хребця, що теж не є показом до якоїсь операції. З приводу даної ситуації, на момент поступлення, враховувавши клінічні ознаки всі, огляд пацієнта, скарги пацієнта, ніяких порушень нервової системи не було виявлено, травматичного пошкодження головного та спинного мозку не було виявлено. Аварія сталася 19 серпня близько 15 години. На цих кадрах ви бачите, як на місці ДТП працюють поліцейські. Зі слів водія, він рухався по вулиці Руській, не побачив, як на проїжджу частину на пішохідному переході вийшла жінка. Намагався загальмувати, але, на жаль, не встиг, сталося зіткнення. Водій ситуацію коментувати відмовився. Після аварії на обстеження жінку доставили до Тернопільської університетської лікарні. В відносно задовільному поступила зараз якусь гостру патологію виключили за допомогою обстежень. Жінку оглянули нейрохірург, ортопед-травматолог, зробили КТ-діагностику, рентгенографію. Переломів не виявили. Виявили тільки забій м'яких тканин, рана на голові, яку буде нейрохірург ушивати. І це амбулаторна пацієнтка. Даних для госпіталізації на даний момент немає. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Передбачає штраф, виправні роботи, ув'язнення до 6 місяців або домашній арешт до 3 років. Також можуть забрати посвідчення водія. Наталія Бальцецька, Марта Журавель, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Волонтери проєкту «Тостер», який здійснює громадська організація «Доступно.ua», завершили перевірку Тернополя на доступність для маломобільних людей. Це люди з інвалідністю, незрячі, матері з колясками та люди з сумками. Про це повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За його словами, долучилися до перевірки міста близько 20 волонтерів. Вони перевіряли місто на доступність з 18 по 20 серпня. За цей час протестували близько 50 аптек і 30 приміщень Укрпошти, перевірили пішохідні переходи та пандуси в радіусі близько 500 метрів від центру міста, понад 50 закладів громадського харчування, 2 національних банки та залізничний вокзал. Як це було, бачила наша знімальна група.
Першим протестували головне управління національної поліції, що по вулиці Валова, та міське відділення поліції, що на бульварі Шевченка. Це не є пандус, його таким і назвати язик не повертається. Ми не враховуємо ці кнопки, бо це абсолютно абсурдна штука, яка не є елементом доступності. Її використовують як для відмазки, типу, щоб не робити того, що дійсно потрібно робити. Це неймовірно людський, це взагалі пандусом вважати не можна, тому що навіть тут є кнопка виклику, і тут небезпечно буде навіть з допомогою чужою підніматися. А взимку так взагалі, типу, це є, ну, насправді такі заїзди є небезпечними для життя. Дмитро Щебатюк показує пандус на залізничному вокзалі. Пандус – це є абсолютно ненормований, взагалі має бути кут нахилу до 6 градусів, взагалі до 5, коли перепад більше 20 сантиметрів, а в ідеалі 4 градуси. Тут вже він до 17 сягає навіть. Також немає тактильної попереджаючої плитки для незрячих людей. Начальник вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик пояснює, чому встановили такий пандус. Пандус напроти центрального входу в вокзал, мощно його десь орієнтовно це десь рік назад. Це власними силами працівників вокзалу для зручностей проїзду людей з обмеженими фізичними можливостями до приміщення вокзалу. Волонтери перевіряють вхід до відділення Приватбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятись, поріг так зроблений, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, Наталія Бельзецька, Василь Веселовський, Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Представники громадської організації «Доступно є» такі ж перевірки планують провести в Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Вони вже побували в Івано-Франківську. За словами Дмитра Щебудюка, проміжний рейтинг міст щодо доступності оголосять на форумі інклюзивності, який відбудеться 2 грудня в Києві в приміщенні Національного музею Тараса Шевченка. Фінальний рейтинг 10 міст оголосять у травні наступного року. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповал. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Для вас працювали ведуча Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська.